нам треба відверто людям і чесно сказати, що або ми вибираємо якісну освіту, середню, або ми вибираємо кількісну освіту. Зараз перед муніципальними виборами будуть кричати про кількісну освіту. Ну, коли один вчитель в сільській школі викладає фізику, математику, англійську мову і ще фізкультуру, якого ми випустимо учня? Тобто, кого ми дуримо? Ми знущаємося над цими дітьми замість того, щоб прийняти одне правильне рішення, укомплектувати школи, підвищити заробітну платню, купити автобуси. І я щойно почув про 178 автобусів, які вилучених для потреб АТО, дам доручення Міністерству фінансів, щоб терміново знайти кошти для того, щоб придбати автобуси і оптимізувати мережу. І тут органи місцевого самоврядування, які отримують зараз внаслідок децентралізації і бюджетної, і адміністративної, і політичної, повинні сказати своє так. Тільки не популістське, а чесне, правильне і відверте. Звернутися до людей і сказати, ми хочемо, щоб ваші діти вступали до найкращих вузів, ми хочемо, щоб ваші діти мали якісну освіту, тому нам треба прийняти такі і такі рішення. В тому числі і доходи місцевих бюджетів, які зросли за останніх півроку на 40%, повинні бути направлені на систему освіти. Місцеві бюджети сьогодні можуть купити і автобуси, і провести ремонти в школах, і оптимізувати мережу, і розглянути питання доплати вчителям. Якщо б не було відки, я би сказав, да, є проблема, але стало відки. Є. 40% доходів. Плюс 11 мільярдів гривень. І тому, ніж інвестувати в кабінети для начальників, політична відповідальність центральної і місцевої влади інвестувати в освіту і в навчання.